Перше, починаючи з того ж самого 2013 року, ми знизимо державний борг до рівня нижче 50% ВВП. При тому, що в останні роки у більшості країн він стрімко зростав і в середньому світі перевищує майже 90%. Маніпуляція. Міністерство економічного розвитку та торгівлі, а також Нацбанк справді прогнозують, що частка держборгу у ВВП буде близько 50%. Але щодо світу Зеленський помиляється. Середній показник серед 190 країн у 2020 році становив майже 68% ВВП. У 2021 році, за наявними прогнозами, можливий рівень 67%. Сьогоднішнього дня, 1 грудня, мінімальна зарплата в Україні становить 6,5 тисяч гривень. Ми не тільки підвищили мінімальну заробітну плату. Середня заробітна плата вперше у цьому році за останні 30 років у доларному еквіваленті перевищила $500 США на місяць. Маніпуляція. Середня зарплата за вересень, за останніми наявними даними, 14 045 гривень. За вересневим курсом гривні до долара, середня зарплата дійсно становить $525. Але порівнювати зарплати чи інші доходи у доларах некоректно. Ми живемо в Україні із національною валютою гривнею і розраховуємося за все гривнею, а не доларами. Доходи варто порівнювати з урахуванням інфляції, тобто з тим, наскільки в країні зросли ціни на основні споживчі товари та послуги. Наша мета – імплементація угоди про асоціацію. За підрахунками уряду, загалом виконано більше 60% всіх зобов'язань України за угодою, при цьому 25% тільки у цьому році. Маніпуляція. Останній доступний урядовий звіт про імплементацію угоди за 2020 рік. Загальний прогрес виконання угоди тоді становив 54%, а конкретно за 2020 рік Україна просунулася в реалізації своїх зобов'язань на 10%. Відповідно, за цей рік, аби досягти рівня 60% виконаної угоди, потрібно було виконати ще 6% зобов'язань за рік, а не 25%. До порівняння з 2019 роком бюджет на медицину збільшився вдвічі. Маніпуляція. Бюджет на охорону здоров'я збільшився вдвічі лише номінально. У реальному вираженні, тобто з урахуванням інфляції та як частка від ВВП, бюджетні видатки на медицину виросли більш як на 65% та на 54,5% відповідно. Некоректно порівнювати допандемічний 2019 рік та 2021-2022 роки, коли Україна почала більше витрачати на охорону здоров'я у зв'язку із COVID-19. За законом, Україна має спрямовувати кошти у розмірі 5% ВВП на охорону здоров'я. Утім, навіть за показниками бюджету 2022 року, прийнятому у першому читанні, цю позначку не вдається досягти. Вперше в історії опозиція критикує владу за те, що вона будує дороги і мости. Особлива критика великого будівництва лунає від тих, які у свій час при владі не змогли зробити ні середнього будівництва, ні навіть маленького. Та й самі їздили по дорогах з дірками, залишаючи при цьому дірки в бюджеті. Всі думали, що хороші дороги і Україна – це антоніми. Ми довели, що це слова синоніми. Ми вже побудували 13 тисяч кілометрів. Маніпуляція. Дороги ремонтували та будували і до президентства Зеленського та приходу до влади «Слуги народу». За термін прем'єрства Володимира Гройсмана побудували та оновили понад 7 тисяч кілометрів доріг. Це менше, ніж показники 2020 та 2021 років. Однак некоректно казати, що попередня влада не змогла зробити ні середнього, ні малого будівництва. У 2020 році оновили та збудували 6556 кілометрів доріг, а от за 2021 рік інформації ще немає. Відомий лише план – 6,5 тисяч кілометрів доріг. Можливо, саме цей план президент вже і зарахував до результатів великого будівництва.